Потім всі ці заявки ми віддаємо до профільних управлінь міської ради, до компетенції яких належить те чи інше питання. Вони будуть мати часу близько 3 тижнів, щоб дати на кожен проект свою власну експертизу. Тобто, чи проект відповідає потребам, чи він, скажімо так, входить в 100 тисяч гривень, тобто це максимальний поріг, вартість якого може бути реалізація цього проекту, чи все відповідає, наприклад, програмі.